це дуже банально і дуже просто, але я не можу нічого інакше уявити. Я стою на сцені і я співаю своїх пісень. Я тільки зараз зрозуміла, що означає X-фактор. Боже, це було так смачно. Може, на 3-4? Давайте. Let go today. We can still shine. Я пам'ятаю в деталях майже все. Як ми прийшли, чекали. Виступили, отримали добрі відгуки. Хорошо було мені зараз. Ви от то, що навчити не можна. От то, що навчити не можна. Боже, як пластиночка. У вас так зустрінемось. Що я з вами? Зараз ми відчуваємо безмежну сатисфакцію за прожитих, я навіть не знаю, скільки днів, тому що це все, ну, особисто для мене був один довгий-довгий день. Ви торкнулися моєї душі. Я не знаю, мене мурашило з початку і до кінця. Ми бажаємо перемоги. Глядачі хочуть бачити Павла Пігуру та Віталія Сичака.